У Тернополі Нива робила ставку тільки на перемогу. Втім, старання команди виявилися безрезультатними. М'яч вперто не перетинав лінію воріт южненців, які грали від захисту. Зрештою, суперник також мав кілька гострих випадів і також нереалізованих. Після перерви малюнок гри особливо не змінився. Нападник тернополян двічі опинявся сам на сам із голкіпером Реал Фарму. Переможцем у ситуації опинився воротар. Натомість гості свій шанс не змарнували. На 77-й хвилині гри суперник використав обрізку Ниви на своїй половині поля. Гол на свій рахунок записав 9-й номер южненців Василь Продан. До фінального свистка рахунок не змінився. Поразкою у домашньому матчі Ігор Яворський, який через вилучення в попередньому турі просидів матч на трибунах, був явно незадоволений. Втім, коментувати щось на камеру не захотів. Невдоволеними залишилися і вболівальники. Наступну гру Нива зіграє в Одесі проти місцевого спортклубу «Армії» у суботу 11 серпня.